Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Росіяни активізувалися на Бахмутському напрямку. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал Олександр Сирський. Каже, вороже військо намагається відбити те, що втратило раніше. Однак наша армія професійно відбиває російські атаки. Як саме і яка ситуація під Авдіївкою, де рашисти лізуть, намагаючись оточити місто? Та епічні кадри втечі росіян від підрозділу «Очі відплати». Хроніка 627-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Російська пошесть планує розповзатися по нашій країні. Ворог активізувався на Бахмутському напрямку. Це визнають у сухопутних військах. Генерал Олександр Сирський, який днями відвідав бійців на передовій, каже, росіяни намагаються відбити раніше втрачені позиції. Ми спостерігали підготовку до цих дій протягом попередніх 3 місяців, готувалися до таких його дій, укріплювалися, зміцнювали фортифікаційні спорудження, інженерні загородження, підтягували резерви. Це Бахмутський напрямок, Хромове, Андріївка та Кліщіївка. Тут російські війська атакують наших захисників. І тут ворог зазнає поразки. 10 атак напередодні виявилися марними. Наші оборонці штурмують на південь від Бахмута. Ці кадри від прикордонників. Бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» мінометами та гранатометами розбиває групу російських піхотинців. У сухопутних військах знають про плани супротивника. Загроза повторної окупації Куп'янська нікуди не зникла. Противник не залишає спроб атакувати Куп'янськ на Куп'янському напрямку, адже це його основна мета на даному напрямку – повторна окупація міста, важливого логістичного центру, через який під час попередньої окупації здійснювалось логістичне постачання. Напередодні ці кадри облетіли вітчизняні ЗМІ. Українські військові контролюють село Тополі на Харківщині. Досі цей населений пункт вважали сірою зоною. Ворога було відкинуто на цій ділянці, але, звісно, ситуація там залишається непростою, бо населений пункт знаходиться фактично і поряд кордону з Росією, і на напрямку лінії бойових дій, тому перебування там постійне українських захисників досить ускладнено, але, як бачимо, наші хлопці продовжують нагадувати Росії, що це територія України. Вони виходять до цього населеного пункту, вони постійно контролюють цей напрямок для того, щоб ворог там ніяким чином не міг закріпитися. Прикордонники з комендатури швидкого реагування від початку повномасштабної війни зберігають трофеї від росіян, а ще уламки ворожого залізяча, яке летіло на голови нашим захисникам. Залишки зброї, боєприпасів, дронів, а також ворожа амуніція, колекція прикордонників на Донецькому напрямку. Противотанкові міни, ракети для несення касетних боєприпасів, FPV-дрон. Він здетонував, прилетів в наші позиції, все, що за нього залишилося. Уламки досліджують, а над так званим захистом російської армії іронізують. Що цікавить, трофеї, які були взяті у військовослужбовців Російської Федерації. Відповідно, бронежилет, шолом. Що варто звернути? Шолом. Він тільки з вигляду такий кевларовий весь. Якщо його взяти легенько дослідити, то є звичайна каска металева з ставленими подушечками, одітими чехлами, а решта то проста залізна каска зразка 43-го року. Але що коїться під Авдіївкою? Московити намагаються оточити місто, кажуть у Генштабі, піднімають авіацію. Однак спроби наступу і на Авдіївку, і на населені пункти Сєверне, Тоненьке та Первомайське ЗСУ відбили. А кадри палаючих хороших росіян показав Центр спеціальних операцій СБУ.
59-та окрема мотопіхотна бригада, зокрема підрозділ «Очі відплати», щодня дають прочуханки рашистам за допомогою FPV-дронів. І на своїх офіційних ресурсах у мережі закликають українців донатити на вбивчі для ворога пташки. Якщо, звісно, хочете бачити, як росіяни тікають із нашої землі. Тепер можна. Є, біля машини, залізь в машину, ярь зараз. Закусь, блядь, на машину, блядь. Ззаді. Під кущом. На. Ганна Рибалка, 5 канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на 5-му, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Щонайменше 3 офіцерів Росгвардії ліквідовані. Інформацію про інші втрати росіян уточнюють. Про наслідки бавовни в Мелітополі напередодні повідомили в Головному управлінні розвідки. Кажуть, потужний вибух влаштували представники руху опору, підірвали захоплене росіянами приміщення Нової пошти, де ті облаштували свій штаб. Пролунало в той час, коли в будівлі окупанти проводили засідання офіцерів ФСБ та Росгвардії. Після удару у Мелітополі розпочався переполох. На місце події з увімкненими сиренами примчали багато поліцаїв, інформують в ГУР. Через певний час вони потягли через окуповане місто до свого відділку спалений біля штабу автомобіль. Росія посилює контроль над терористичним угрупованням «Вагнер». Про це заявляє британська розвідка. Як ідеться в повідомленні, частину вагнерівців асимілювали до складу Нацгвардії Росії. Ймовірно, їх очолює Павло Пригожин, син російського злочинця Євгена Пригожина. А іншу частину бійців приєднали до ПВК «Редут». Там, згідно з розслідуванням Радіо Свобода, налічують близько 7 тисяч осіб. Крім цього, ще один терорист Рамзан Кадиров заявив, що медики групи «Вагнера» увійшли до складу чеченського спецпідрозділу «Ахмат». Нині країна-терористка здійснює прямий контроль над діяльністю групування і його колишнім персоналом. Це розпочалося саме після смерті вагнерівського керівництва у серпні 2023 року. Мисливці на російську техніку, стрілець ПЗРК з позивним «Херсон» та командир взводу «Зевс» розповіли про свою роботу на передовій, а також досвід навчання у Швеції. Про це далі у сюжеті. Я командир взводу ПЗРК, позивний «Зевс». Я також безпосередньо приймаю участь в роботі, постійно з хлопцями на позиціях виїжджаю в складі то одного відділення, то другого відділення. Дивлюсь, як хто працює. Коли ми просуваємося вперед, значить, як правило, робимо огляд, вибираємо можливі місця для позицій, для основної позиції, для запасної позиції. Дивимося зразу, що нам треба там зробити. Були в Швеції, дуже гарно до нас ставилися. Шведи, звісно, були довольні, бо то, що програма на півроку, а ми за 21 день. Показали такий там досвід, не досвід, а результат, що вони були дуже нами довольні, дуже-дуже. Що люди мотивовані. І полювали на вертольот, на гелікоптери. Значить, дуже швидко вони з'являються і уходять з поля зору. Це саме К-52, ударні гелікоптери. Як правило, вони з'являються на нашому горизонті. Дуже рідко МІ появляються, але вони виконують якусь супроводжуючу роль і дуже низько їх практично неможливо зловити. А в К-52 вони думають, що вони сильніші, вони ведуть себе трохи нагліше, тому
основна наша ціль – це саме К-52. І було три штуки, вони перший раз зайшли, було ще не видно, було дуже рано. І хлопці там рядишком штурмували, і він їх розібрав. Бліндажі їхні там, а потім вони прийшли до нас вже, то ми чули, як вони вже ранені їх привезли. Але потім вторий раз дивлюсь, заходять. І два якось так далеченько, а третій, бачу, нагло на мене йде. То я на нього. Оказалось, що я сильніший. Ні, ми не стоїмо, ми взагалі не стоїмо на місці, тому що лінія фронту рухається і ми мусимо рухатись разом з нашою піхотою, яку, собственно, ми і прикриваємо. Наше завдання – прикрити піхоту і техніку нашу, яка йде в наступ. Тому, якщо піхота просувається вперед, ми також просуваємось вперед. Це війна, і наші дії так само на межі, на граничній межі. Да? Тобто не то, що ПВО, ми ПВО, і ми десь там стоїмо, там Бог знає де там, і не прилітає, і нічого не чути. Ні, ми саме знаходимося, по суті, на самому передку. Поруч з нами стоять і мінометники, і піхота. Тому ми в самому епіцентрі знаходимося.